Міністр оборони Великої Британії не виключає поставок Україні винищувачів. Бен Воллес заявив, що це питання у перспективі. Він каже, спочатку українським військовим потрібно опанувати надані Заходом танки. А от як саме проходять тренування українців в англійському центрі, Воллес проінспектував разом із колегами з австрійського оборонного та дипломатичного відомств. І Світлана Чернецька розкаже про все це докладно. Цими днями у Сполученому Королівстві проходять найважливіші щорічні перемовини між Британією та Австралією. Вони стосуються оборони та закордонної політики. Це обговорення нинішнього стану справ та вироблення спільної стратегії на майбутнє. І цього року значна частина зустрічей крутиться навколо українського питання. Зокрема, міністри вирішили не обмежуватися перемовинами у високих кабінетах, а поїхали з інспекцією у військовий навчальний табір. Відвідали найбільше тренувальне поле британської армії на Солсберійській рівнині. Його зазвичай використовують для відпрацювань бойової стрільби. Нині це плацдарм для навчань українських добровольців. Їх тренують не лише місцеві британські інструктори, але й десятка інших країн, зокрема й Австралії. Для журналістів, які супроводжували міністрів, це стало нагодою розпитати більше про позицію Лондона щодо надання Україні бойових літаків. Давайте будемо розбиратися з питаннями техніки крок за кроком, відповідно до вимог. Те, що дасть змогу просунутися на полі бою цього року, це здатність українців розгорнути західну бронетехніку проти Росії. І Росії, і Україні важко застосовувати свої літаки. Росії, зокрема, і через засоби протиповітряної оборони, які ми надали. І ви знаєте, Росія, зважаючи на її потужні військово-повітряні сили, мала дуже мало можливостей для досягнення ефекту. Є інші способи, якими ми також можемо сприяти досягненню ефекту на більшій відстані. І я вже говорив, що готовий вивчати це питання. Міністр оборони наполягає, що для передачі наступного виду озброєнь, як то винищувачів, необхідна впевненість, що вони забезпечать перемогу на полі бою. Наразі через російську ППО такої впевненості немає. Тому зараз краще акцентувати увагу на доправленні більш нагальної техніки, насамперед танків. Те, що їм зараз потрібно, це броня і танки, і те, що ми пообіцяли першими на Заході. Але крім того, ми ще й зробили все, щоб забезпечити якомога більше підтримки цього питання серед інших країн. Отже, нам вдалося розблокувати питання передачі танків, а кілька тижнів тому українцям була конче необхідна повітряна оборона. Знову ж таки, ми були першими і допомогли їм з цим, та зараз допомагаємо розробити ефективний план захисту критичної інфраструктури. Наразі ж Лондон обіцяє і далі допомагати із терміновими запитами Києва. Зокрема, надає боєприпаси для ударів, які мають схожий ефект, як атаки винищувачів. Поруч із хаймарсами та реактивними системами залпового вогню активно використовуються і британські безпілотники з амуніцією для кращого прицілювання. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.